Вітаю! В ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували правдиву, перевірену інформацію з перших джерел. Тож просимо вас підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні в нашій студії Станіслав Зелінський, співзасновник «Кро Ран Клабу». Вітаю! Вітаю вас! Нещодавно ви були одним із співорганізаторів марафону, благодійного марафону, був забіг у Дендропарку. Розкажіть, будь ласка, в кількох словах, що це така за акція, чи вперше вона проводиться під час війни, і які її успіхи? Під час війни це перший такий захід, це благодійний забіг, 3 кілометри, можна було пробігти 1, 2 до 3 кілометрів. Назва його «Біжимо з перемогою». Учасників десь було більше 100, 105, 106, ну десь так, 30 дітей. Ніхто не відмовився, тому що була тривога якраз під час? Коли була тривога, ми процедуру витримали, всіх попередили, але ніхто, всі продовжували, всі продовжували. На що збирали? Я так розумію, там збиралися кошти. На що збирали? Кому передали? Для хлопців та дівчат ЗСУ, для турнікети зібрали 22 тисячі гривень. І передали їх кому? Які з організації, якщо ми можемо розголошувати? Навірно, Кропхабу. Ага. Ну, всі шляхи ведуть туди, так чи інакше. Розкажіть, будь ласка, і про те, наскільки подібні заходи, спортивні, розважальні, нині актуальні? Чи є на них запити, чи є в них потреба? Спочатку, коли ми все планували, то вважали, що 50 бігунів прийде, ну і все, буде так. Але попит був з перших хвилин реєстрації. О 10-й годині вже була черга на реєстрацію. Тобто там була реєстрація, людина робила благодійний внесок, отримувала стартовий номер, і вже була черга. І коли вже була розминка, то я вже бачив, що подібного ріду заходи – це найбільша кількість подібного. Тобто 100 людей у нас на благодійний забігав в Кропивницькому не було ще. Вони ще, я так розумію, і піднімають настрій, тому що ми знімали цей забіг, і хоча там погода була не дуже, новинний фон не такий, не сприяв гарному настрою, але все ж таки от в цьому ком'юніті одразу відбувається якесь таке піднесення. Магія. Як це працює, на вашу думку? Є отакий настрій серед бігунів. І коли ти бігаєш, ти енергію отримуєш. Отримуєш. Ну, коли дуже багато бігаєш, там, неправильно, то ти її якби використовуєш, а тут ти її отримуєш. І коли бігуни збираються, то вони між собою общаються, розмовляють. І такий як обмін енергії. І потім ціль та одна – пробігти. І отут якась виходить така магія, що ціль одна, і от ми біжимо, і тут така от прям… І ця енергія, навіть коли розходишся, то вона тримається в тебе. Ти хочеш пост хочеш написати отакий великий, а до цього ти нічого не хотів робити. То воно і так, отак у мене так працює. Навіть діти так долучилися до крайнього вашого марафону? Скільки їх було і чи не складно їм було? Бо не всі ж дітлахи. На таких заходах дітки, вони більш спортивні, вони хочуть показати себе, виграти. Тобто ми казали, що тут переможці всі. От всі. Тому просто біжимо. Але ж ні, коли я казав старт, діти біжали, я перший, я прибіжу перший, і дуже гарні фото. Уже, світлини. Так, це правда. Уже кілька років вашому клубу,
І постійно нові якісь ідеї ви приурочуєте свої забіги до якихось свят, там, до початку сезону, і вони завжди такі ідейні. Чи плануєте в майбутньому, найближчим часом організовувати щось подібне, щоб і зібрати, можливо, кошти, і просто відволіктись? Команда і бігового клубу «Core Run Club» організаторів, вона зараз хтось за кордоном, хтось то в Києві був, приїхав сюди. Тому ми поки що отак от планів нема таке, щоб що зробити. Але ідейний у нас, ну, команда класна, у нас дуже там 5 осіб ближчих, а є в команді там 15 осіб. І ми прислуховуємося там до кожного. І ідеї бувають дуже різні. Завжди питання, хто це зробить, ідей багато. Так. А ця така ідея, вона народилася, швидко зробилася, а результати ви бачили. То ідеї для наступного забігу наші глядачі можуть вам підкинути, так? Можуть, так. Не зупинятиметесь, ну, попри війну, будете все ж таки продовжувати організовувати певні забіги, спортивні заходи, чи це поки під питанням зараз? От такі заходи, вони потребують часу і команди, якісь ресурсів певних. І тут треба, ну, наприклад, там 5 осіб, щоб вони щось зробили. Угу. Якщо у кожного, ну, щоб він був в місті. Якщо є команда, то можна зробити все, що захочеш. Поки що плани так є, але без конкретики. Ви кажете, що чимало ваших друзів роз'їхалося, але я так розумію, що і приїхало чимало людей, з якими ви завели знайомства. В тому числі одним із співорганізаторів останнього вашого забігу був тренер із Маріуполя. Так. Скажіть, як взагалі це працює? Тому що спортивна ком'юніті, вони швидко об'єднуються, вони на одній хвилі. Чи є ще такі прецеденти, коли люди просто завдяки спорту об'єдналися, зробили щось прикольне і взагалі як це працює? Отже, так, багато дійсно у нас з нашого клубу поїхали в інші навіть країни. І вони хотіли бути частиною цього забігу. От, наприклад, біжимо з Пермего, це благодійними. І ми їм сказали, що ви можете бігти там, зробити нам скрін пробіжки, ми вас там затегаємо і відзвітуємо. І вони, ну, долучилися, там якась кількість була цих осіб. Вони тисячі кілометрів там далеко від України, але от як будто бігли от з нами. Це раз. По-друге, коли був забіг, я підходив до людей і питав, звідки ви? Тому що зразу я бачу, що це не звідси. І вони кажуть там Херсон, і я так, Херсон – це Україна, там Маріуполь, там Авдіївка, Авдіївка. Ну там такі багато ще міста, де навіть зараз бої йдуть. І вони посміхались, вони, ну, хотіли бігти. Ну і ти так дивишся, що люди звідти і не втрачають надію. Дякуємо вам за те, що до нас прийшли, поділилися своїми планами, ідеями. Сподіваємося, що натхнення до вас скоро прийде, і ми скоро побачимо черговий ваш яскравий захід. Нашим глядачам будемо дякувати за увагу. Тримаємо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.